Хмельничанка Ірина Кульчицька, підприємиця, звернулася до Хмельницького рекрутингового центру в надії знайти вакансії в Збройних силах України. Каже, це рішення визрівало від 24 лютого 2022 року. Війна мотивує. І не ясно, коли вона закінчиться, а гинуть дуже багато мирних людей. Та й взагалі гинуть люди. Особливо мене спонукає те, що помирають діти. Це мені як для жінки, хоча я не маю, на жаль, власних дітей, але мені це дуже болить. Дуже болить за те, що вмирають невинні діти. Ірина розповідає, має вищу освіту історика та працювала після університету в логістиці та торгівлі. Вона не з сім'ї військових, ніхто з її родини не воює, і вона перша, хто долучається до Сил оборони. Як історик, у мене багато моїх одногрупників, на жаль, вже загинули на війні, і ми знаємо, що таке незалежність України, як її видобувати, і яка це дуже страшна ціна, яку треба заплатити. Я от така, знаєте, цивільна з цивільних, в мене абсолютно немає ніяких військових навичок, військових вмінь. Я міняю своє вільне життя на життя під командуванням. Я хочу допомогти, хочу бути корисною. Я повинна рухатись вперед. Зараз я себе бачу в армії. Я хочу служити. Це моє таке от жіноче, але правильне рішення. Ірина каже, вона в гарній фізичній формі, підтримує її та наразі відвідує курси військової підготовки. Та цього замало, щоб виконувати бойові завдання. Тому перша вакансія, яку їй запропонували – діловод у штабі. Якщо все буде добре і я буду виконувати свої зобов'язання, як має бути, можливо, буде якась краща вакансія. Там, можливо, навіть якась відносно бойова може бути. Все може бути. Рекрутерка центру Галина Коваль розповідає, у всеукраїнській системі є приблизно 10 тисяч вакансій, які не ділять на чоловічі чи жіночі. Якщо жінка може стріляти, якщо вона може бути снайпером, будь ласка. Якщо вона може бути оператором БПЛА, також будь ласка. Тобто треба мати відповідні навики, якісь побажання в першу чергу, щоб цим займатися. І будемо підшукувати посади, будемо підшукувати вакансії, буде навчання після цього. Тож після звернення в рекрутинговий центр Ірина Кульчицька очікує на вакансію, щоб, каже, бути корисною Збройним силам України. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.